До студії нового дня завітали Максим Мусієнко, доктор технічних наук, професор, декан факультету комп'ютерних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили, керівник проекту «Кубоманія». Також сьогодні до нашої студії завітала Наталія Іщенко, кандидат економічних наук, доцент, декан факультету економічних наук, виконуючий обов'язки першого проректора Чорноморського національного університету імені Петра Могили, відповідальна за економічну частину в проєкті «Кубоманія». Досить поважні до нас сьогодні прийшли гості, але вони посміхаються і неспроста. Хочемо привітати їх з перемогою, усю команду проєкту «Кубоманія». Дякую. Хотілося б спочатку дізнатися про проєкт «Кубоманія», а вже після цього поговорити про просто грандіозну перемогу. Спасибо. Ну, на самом деле, это может выглядеть очень интересно, что взрослые такие дядьки занимаются игрушками. Но это очень важный элемент. Дело в том, что ну, все наши детки, они играются в игрушки. И от этого зависит, как они развиваются. Поэтому наш проект был создан для того, чтобы упростить, сделать процесс обучения интересным. Поэтому мы использовали наши технологии, те, которые мы обучаем нашим студентам, чтобы они могли это все использовать. На самом деле, вот эти вот интерактивные кубики, с помощью которых мы выиграли, это высокотехнологический продукт. Там есть экраны, есть датчики, то есть мы сделали продукт, с помощью которого дети теперь могут в увлекательной форме учиться. А взагалі, якою тривалістю була розробка проекту і скільки людей було задіяно в команду? На самом деле, за очень короткий срок мы достигли результатов. Мы стартовали, даже есть дата, 22 декабря. Вот буквально за 4 месяца мы уже создали прототипы и смогли выиграть конкурс. Ну, а позволило это нам сделать высокопрофессиональная команда. Это преподаватели и студенты, аспиранты Черноморского национального университета. Ведь в нашем университете есть и техническая сторона охватывается, экономическая сторона, и копирайтинг, филологи. То есть мы как раз имеем ту базу, которая позволяет эффективно и быстро достигать результата. Пані Наталі, тепер питання до вас. Як взагалі проходив відбір на конкурс? Як ви прийшли з проєктом «Кубоманія» і як взагалі отримали таку грандіозну перемогу? Ну, взагалі на цей конкурс було подано приблизно 230 різноманітних технічних проєктів, серед яких у фінал потрапили 10. І нам дуже приємно, що серед цих проєктів був наш проєкт. Досить складний відбір, але мені здається, моя особиста думка, що ми виграли і завдяки високій технологічності даного продукту, але в таких проєктах виграє не стільки виріб, тобто не ось там якийсь конкретний кубік, а проєкт в цілому. А як сказав Максим Павлович, проєкт розпочинається з чого? Що є лідер, за яким йде команда. Є команда, яку в університеті зібрати простіше. Ну, насправді, у багатьох європейських, взагалі, західних вузах, чому університети – це оплот науки? Оскільки проекти, вони, як правило, багатогранні. І треба і технічна реалізація, і програмне забезпечення. Для цього є комп'ютерний факультет. Економічне обґрунтування, оскільки якщо ця річ нікому не потрібна, то хто ж буде давати кошти на її розробки? Крім того, на цим проєктом працювали психологи, у нас є спеціальний центр, оскільки те, що ми вважаємо потрібно нашим дітям, і те, що діти вважають, що їм цікаво, це геть зовсім різні. Тому саме психологи допомогли пояснити, які у дітей є базові потреби. І ось ми зрозуміли, що концепцію, яка бачилася на початку, треба міняти. Плюс є юридичне обґрунтування, екологічне обґрунтування. В університеті зібрали таку команду простіше, один телефонний дзвінок, пройшлися по коридору і зібрали. Досить така ґрунтовна була підготовка, зібралась велика команда, але так як кажете, що всього за 4 місяці було створено такий грандіозний проєкт, я хочу сказати, що дійсно є чим пишатися. І ось хотілося б дізнатися взагалі про вашу команду, про ваш університет, як виникають такі проєкти. Ось цей проєкт, як ми зрозуміли, виник просто на розмові, пройшлися по коридору і з'явилась допомога. Чи усі проєкти так активно підтримуються студентами, викладачами? Чи на всі ідеї ви так активно їх підтримуєте?
Ну, вы знаете, на самом деле этому что-то предшествовало. Просто так взять и выиграть за 4 месяца первое место – это нереально, тем более в таком конкурсе с таким призовым фондом. Этому было несколько шагов. Дело в том, что уже несколько лет наш университет активно участвует вот в стартаповских инновационных проектах. Ну, например, 2 года назад мы начинали по программе «Tempus Cabriolet», европейская программа, мы выигрывали 2-3 место стартапов. Мы постоянно, наши студенты участвуют в «Золотом байке», бизнес Opportunity вот проводит как раз моя коллега. В прошлом году, например, наши студенты выиграли первое место тоже в битве стартапов IT Эврика. И каждый раз мы приобретаем опыт, потому как, чтобы выиграть, это не просто проект, это даже, вот видите, эти же футболки, это буклеты, то есть каждый раз мы приобретаем опыт. Поэтому то, что мы сейчас выиграли, на самом деле это вот вершина тех важных шагов, которые делают работы в нашем университете. То есть на самом деле университет, он даже летом, вот мы проводим с нашими абитуриентами IT-кампы, то есть мы их учим, мы сами учимся. То есть это логическое следствие того, какую политику наш университет строит. Окрім перемоги у 800 тисяч гривень, до якої ми повернемось трохи пізніше, ваша команда мала змогу, по-перше, поспілкуватися з такими самими учасниками, обмінятися досвідом, а також поспілкуватися з руйнівниками міфів. Так, саме так, і от є, ви бачите, теж його автограф Джеймі Гайнеман. І ви знаєте, всіх удивило, він на самом деле на русском языке говорит. Он просто у себе в університеті изучал русскую филологию, і на сцені он с нами общался на русском языке. І для нього було настільки удивлення, какой ажіотаж. Он не ожидал, що його передача у нас в нашій стране пользується такою популярністю. Йому було це дуже приємно, і ви знаєте, к нему просто очередь стояла в толпи, а от благодаря тому, що ми виграли, ми смогли без очереди с ним пообщаться. Очень интересный человек. Выигрыш у 800 тысяч гривень. Вже вирішили, як він буде витрачений, чи, можливо, ще якийсь бізнес-план прораховується? У нас, в принципі, є бачення, куди спрямувати ці кошти, оскільки одним з критеріїв при відборі таких проєктів це було пророблений бізнес-план на 1 рік вперед. Тому певне бачення у нас є, але ще дуже багато роботи, оскільки на даний момент кубики в стадії прототипу, а прототип від готового виробу все ж таки має певні відмінності. І я хотів додати, діло в тому, що асоціація «Ноосфера», яка проводить цей конкурс, они, кроме этого выигрыша, дают еще информационную поддержку. И это очень важно, потому как этими деньгами надо еще правильно распорядиться. Поэтому благодаря им мы сейчас начинаем тесно сотрудничать, они нам очень много подсказывают, помогают. Поэтому, я думаю, успех должен быть. Хотелось бы також дізнатися, как вы уже сказали, что зараз проект є прототипом. Коли ми зможемо, у який час вже побачити дійсно втілений у реальність проєкт Кубоманія, коли ми зможемо навіть користуватися ним, коли дітлахи зможуть користуватися таким вашим інноваційним проєктом? Тут, в принципі, у нас є спрямований календарний план. Насправді, це не один певний кубик, є декілька продуктів, які пов'язані з інтерактивними кубиками, і їх термін виходу на ринок планується трошки різним. Перше бачення – це через 3 місяці перший продукт, вся інша лінійка буде під Різдво. Ну, в принципі, маю уявлення, хто буде виробляти цей продукт, оскільки один з викладачів факультету економічних наук, кандидат економічних наук, є директором підприємства, у якого є досвід вироблення високотехнологічної продукції. Тобто вже все сплановано, не може бути ніяких форс-мажорів, все має бути добре. И вы знаете, тоже на самом деле важным элементом выигрыша было то, что жюри, они должны увидеть не только ценность продукта, а то, что мы можем выйти. Маркетинг, он не менее важен, чем производство и сама идея продукта. И вот здесь благодаря фирме Бриолайт, она сказала, преподаватель как раз этой фирмы у нас считает, вот моим студентам на компьютерном факультете считает экономику. Это тоже важный элемент, когда практик, он преподает. И вот благодаря фирме Бриолайт, на мощности которых мы будем производить, вот мы планируем 2-3 місяці, щоб продукт вже був на полках. Хотілося б тепер більш приземлене питання. Наскільки доступним буде ваш проєкт? Наскільки він зможе зайти у будь-яку оселю?
Ну, относительно цены, дело в том, что это электронные изделия, поэтому цена колеблется в зависимости, опять же, от товара, от, ну, мы считали это в долларах, так проще, от 25 долларов до 60, там есть до 80, даже свыше 100 долларов, это следующий продукт, где даже будет уже искусственный интеллект, но он все равно конкурентоспособный, потому что подобного класса продукты, например, в линейке Лего, это от 200 долларов, если это знаменитая игрушка Тамагочи, она 60 долларов, поэтому вот продукт в 35 долларов, как мы планируем, чтобы он был, он действительно конкурентоспособный будет. Но это, к сожалению, не дешевые игрушки. А ось також хотілося б дізнатися, чи є плани на якісь нові проекти, тому що, наскільки розуміємо, активна команда, дивлячись на організаторів проекту, розуміємо, що робота кипить, і не тільки над одним проектом працюєте, а є якісь ще одні напрацювання. Ви знаєте, парадокс в тому, що якраз який буде продукт, определяємо не ми, а діти. У нас був дуже цікавий опит, коли ми провели мозковий штурм з дітками. Ми зібрали від 3 до 14 років, і тут я хочу поблагодарити також преподавателів нашого університету, це вони привели своїх діток. Так от, якраз дітки нам і підказали, що треба робити. Тому те, що ви спрашуєте, як ми хочемо, на самом деле ми з цими кубиками прийдемо і в дитячий сад, і в школу. І от те, що дітки захотять, то ми будемо робити. Це дуже цікавий продукт. А тепер хотілося б ще дізнатися про ще одну складову вашої команди – це ваші студенти, які також брали участь. Наскільки вони були активними і, мабуть, кажуть, що студенти – вони як діти. Наскільки їхні ідеї були корисними при створенні проєкту? Вы знаете, у нас просто золотые студенты. Было непросто, потому как этот конкурс как раз проходил во время сессии. И здесь я хочу и поблагодарить преподавателей, которые шли навстречу. Ведь в очень сжатые сроки, всего за неделю нам сказали, что вы прошли финал, и было очень много работы, и мы на Пасху встречались, общались, и вот как раз студенты, ну что могу сказать, им приходилось и ночами работать, потому как и к сессии готовиться, и идти навстречу, а здесь и надо было и побегать по городу, изготовление в типографии флаеров, поэтому студенты у нас, ну ими действительно можно гордиться, и вы знаете, это не только 4-5 курс, например, изделия, там машинки, детские игрушки у нас студент первого курса делал, а сборку это студент второго курса, то есть от первого, второго и до высших курсов. Конечно же, программную часть, это уже на Unity, это делали наши программисты, это пятый курс. То есть это как раз достоинство нашего университета, что мы даем и электронную, и программную часть, ну а экономику считали ее магистры также. Хотіла б також дізнатися, наскільки вірили в свою перемогу, ввійшли у десятку кращих і вже тоді знали, що ми візьмемо перший грант. Чи, можливо, думали, ну, аби ще друге, третє, аби війти в п'ятірку кращих. Які були у вас сподівання? Опыт уже підказує, що треба не надіятися, треба працювати. Ну, звісно ж, после того, как мы выступили, мне сказали, что мы выступили хорошо и подходили люди. Вот тогда, да, затеялась такая надежда, что, наверное, первое место. Ну, второе, третье, знаете, занимался борьбой, она тхэквондо, нас всегда учили. Есть первое и все остальные. Ну, вот это наша философия. Надо быть первым. Было дуже складно, особливо спостерігати в онлайн-режимі за виступом Максима Павловича. Почули ж інші доклади. Максим Павлович виступав перед останнім. Ми бачили інші технологічні вироби, дуже потрібні і для армії, і для медицини. І ось коли Максим Павлович звершив свою доповідь, які є питання? І питань нема. І ось тут серце просто встало. Скільки попереднім доповідачам задавали питання з приводу там економічного обґрунтування, наявності конкурентів, тобто ну, такі зрозумілі питання. До Максима Павловича питань спочатку не було. Ой, ото було страшно. Зараз дійсно дуже натхненно розповідаєте, яка була перемога, навіть трошки мурашки по шкірі. Хотілося б від вас, до наших телеглядачів, кілька порад, як вірити у свою мрію і як досягнути своєї цілі. Ви знаєте, віра – это вот то, что основное, то, что двигает. Это везде говорят, и в религии, и в философии, и в педагогике. Если вы верите, ну, стучите, и вам откроется, потому как тот, кто стремится, он всегда достигнет своей цели. Просто не надо останавливаться. И если не верите, почитайте истории всех великих людей. Никогда не было, что человек достигает сразу. Всегда есть препятствия, но именно это и вдохновляет, и делает нас сильнее. Поэтому просто никогда не останавливайтесь, надо идти до конца.
Пані Наталі, а від вас секрет? На нашим студентам і телеглядачам я завжди привожу приклад нашого університету, якому 20 років, але зараз з рейтингом він є ведучим університетом в Миколаєві. Його створювала одна людина, один лідер і декілька людей, які пішли за ним. І ось буквально в трьох. Без фінансування, без певної великої підтримки, ну, маю на увазі там, матеріальних можливостей створити цей вуз. За 20 років ми стали кращими. Тому, якщо є бажання, то треба працювати. Дякуємо вам, нашим телеглядачам. Ми нагадуємо, що до студії «Нового дня» завітав Максим Мусієнко, доктор технічних наук, професор, декан факультету комп'ютерних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили, керівник проєкту «Кубоманія», а також Наталія Іщенко, кандидат економічних наук, доцент, декан факультету економічних наук, виконуюча обов'язки першого проректора Чорноморського національного університету імені Петра Могили, відповідальна за економічну частину в проєкті «Кубоманія». Дякуємо вам, бажаємо натхнення, успіхів, наступних цілей і для того, щоб усі ваші проекти дійсно справджувалися в життя.